під час розмінування та розчищення території населений пункт Мощун знайдено тіло лейтенанта, гвардії лейтенанта, расистом. Документи при ньому, це гвардії лейтенант, якого начебто сьогодні з інформаційних джерел хочуть попрощатися з ним в Росії і поховати. Хоча даний лейтенант знаходиться тут, прикопаний був в одному з окопів. Лежить у нас тут на українській землі. Ми його тут і поховаємо без почесті. Підняли, ну, запах дуже сильний. Від нього достали там документи, форма. Ну, його там не весь, він розірваний трохи. Снарядом розірвало. А рука взагалі валяється на полі в метрах в 100 від тіла. Знайдено документи при ньому. А саме це перепустка. От 16.59. Мінчиков Даніїл Андрійович. Підписи. От фотографія. Його, яка абсолютно співпадає з тією, що знайдено було в інтернеті, який захищає Донбас у нас тут під Києвом. Захищав. Це накопитель радіації. Дози облучення. Яка брехня була донесена для родичів, для батьків, кого там ховають, не зрозуміло. Верх цинізму і брехні рашистів. Досяг уже апогея.